Фінансовий експерт Василь Ваків, котрий працює у цій сфері понад 20 років, зазначає, кожна копійка має працювати на свого власника. Тому зберігати свої заощадження все-таки краще на депозиті у банках, аніж вдома. Адже охочих заволодіти чужими грішми дверний замок не спинить. Однак, як визначити, банк надійний чи ні? Варто насамперед звертати увагу на такі фактори, як здатність виконувати зобов'язання, історія обслуговування, послужний список, місце у рейтингах, гарна репутація установи та її власників впродовж років. Немаловажним фактором в тому, щоб звернути увагу, варто чи не варто мати відносини з тим чи іншим банком, є також довіра бюджетних установ держави. Тобто бюджетні установи міністерства, такі як Міністерство фінансів, Державний пенсійний фонд, інші структури, перш ніж той же самий Державний фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Про стабільну життєдіяльність банку, за словами експерта, може свідчити і постійне кредитування населення. Звертає на себе увагу також якість кредитного портфелю. А цей показник можна відслідкувати у фінансовій звітності банку. Це означає, яка частка в кредитному портфелі, тобто в обсязі виданих кредитів, є проблемною. Значить, яке забезпечення цієї заборгованості. Також потенційний вкладник має звернути увагу на відсоткові ставки депозитів. Якщо вони раптово стали високі, найвірогідніше те, що у цього банку вже є певні проблеми. Про це говорить і досвід тих фінустанов, які вже банкрути.